«Динамо» – вболівальники, що не змовкають ні на мить. «Динамо» – це ми. Добрий вечір, друзі. 29-й тур української прем'єр-ліги. І субота вечір – це матч для центрального матчу, не лише туру. Час для центрального матчу, не лише туру, а одного з центральних матчів завершення чемпіонату «Динамо» проти «Шахтаря». На жаль, на порожньому Олімпійському, але командам не вперше вже грати у цьому сезоні на порожньому стадіоні після карантину. Вони вже грали так само на Олімпійському, і тоді «Шахтар» був господарем, «Шахтар» переміг. Цього разу змінюється, по суті, тільки роздягальні господарів, функції господарів формальні. «Динамо» «Шахтар» знову грають на Олімпійському. Статистика протистояння команд у матчах української прем'єр-ліги. Як бачимо, що все дуже тоненько. У «Динамо» зовсім-зовсім невеличка перевага, яка в разі сьогодні позитивного результату «Шахтаря» може вже розтанути. А ці позитивні результати, як бачимо, були і у київських, і у киян, і у донеччан. Віктор Циганков дуже емоційно спілкується зараз на медіатрибуні. Травмовані футболісти «Динамо» тут. Віктор Циганков засмучений, у нього пошкодження. Це з'ясувалося буквально нещодавно. Сьогодні з'явилася інформація, що Циганков не зможе взяти участь у поєдинку, але більше поки що невідомо, який саме характер травми у лідера київського «Динамо». Ну і без нього динамівці намагатимуться сьогодні виграти у «Шахтаря» для того, щоб, як бачимо, змінити розташування сил у турнірній таблиці, покращити свою ситуацію. Як бачимо, вона дуже напружена, особливо після останнього туру, після поразки «Динамо» у Чернігові. Ну і після того, як «Зоря» і «Десна» наблизились до київської команди. Щодо «Шахтаря», то у них сьогодні такий особливий матч. Вони вже в ранзі чемпіонів. Чемпіонів фактично. Чемпіонами фактично вони стали вже дуже давно, юридично, два тури тому, і в минулому турі, ось тут на Олімпійському, після нічиєї з «Зорею», «Шахтар» провів церемонію святкування, чемпіонське святкування відбулося тиждень тому. Ну, сьогодні матч, тим не менш, важливий, і довірили його рефері, який, ну, напевно, себе показав одним із найкращих реферів. Після карантину дуже багато проблем із варом, дуже багато скандалів, дуже багато суперечок. І Віталій Романов у цій варській каші, він вариться, скажімо так, але не кипить. І Віталій Романов дуже здорово відпрацював свої останні поєдинки. Сьогодні «Шахтар» гості у такому складі. У воротах 81-й Анатолій Трубін. У захисті 98-й Додо праворуч, в центрі дебют 49-й Вітао, і з ним Микола Матвієнко 22-й. Лівий оборонець сьогодні Сергій Болбат, номер 50-й. Болбат закриває цю позицію. Центральні півзахисники 6-й Тарас Степаненко, 21-й Алан Патрік, 8-й Маркос Антоніо. За лівий фланг атаки відповідає Євген Коноплянка, за правий Манор Соломон, ну і Жуніор Мораєс, найкращий бомбардир чемпіонату України, сьогодні намагатиметься забити свій 20-й м'яч. Хто зна, може й більше. Йому будуть заважати футболісти «Динамо». У воротах Денис Бойко, 71-й номер, в захисті 94-й Томаш Кінжора. Далі 6-й Мохамед Кадірі і 34-й, так само увага, дебют Олександр Сирота, центральний захисник. Дебют у матчі з «Шахтарем», як і у «Вітао», сьогодні так само дуже важливий і непростий емоційно матч. Ліворуч 23-й Йосип Піварич. В центрі поля 5-й Сергій Сирочук, 29-й Віталій Буяльський, 10-й Микола Шапаренко. Фланги атаки 7-й Бенімін Вербіч, 11-й Георгій Цитаєшвілі, ну і Назарій Русин, форвард номер 70. Як бачимо, сьогодні два дебютанти, два центральні оборонці і у «Динамо», і у «Шахтаря», і такий собі місток в майбутнє сьогодні закладається ось цим класичним, уже шостим у сезоні, і це рекордна кількість матчів, які взагалі «Динамо» і «Шахтар» між собою проводили. Вже було таке, що команди грали по 6 матчів, ну а цього сезону все почалося з суперкубку влітку минулого літа, коли «Динамо» виграло у Одесі цей трофей, одноматчевий трофей з рахунком 2-1. Потім у чемпіонаті «Шахтар»
переміг, от ми бачимо керівництво клубів, Ігор Сурки, Сергій Палкін і спина Резо Чохонелідзе, генерального директора «Динамо». Сьогодні, звичайно, градус матчу для них так само різний. Знову ж таки, «Динамо» бореться, «Шахтар» свою гру уже основну в чемпіонаті виграв. Ну і для донецького «Шахтаря» сьогодні дуже важливо випробувати молодь, побачити, на що вона здатна у матчі проти «Динамо» і готуватися уже до Ліги Європи. Ну, а для Ігоря Суркіса ось ця фінішна пряма, «Динамо» тільки починається. І попереду 4 тури, і це 4 фінали. Так от, продовжую по матчам, які відбувалися цього року між «Динамо» і «Шахтарем». Після Суперкубку була на старті перемога «Шахтаря» у чемпіонаті, потім ось тут, на Олімпійському. Потім «Шахтар» виграв з рахунком 1-0 у Харкові, вже домашній поєдинок. Тоді гол забив Сергій Кривцов. І Луїш Каштру говорив, що той матч багато в чому визначив для нього долю чемпіонату, оскільки після того поєдинку відстань «Шахтаря» від «Динамо» збільшилася до 13 очок. Для Анатолія Трубіна сьогодні перше класичне. Це ще один, так мовити, місток у майбутнє. Трубін вп'яте виходить в основі «Шахтаря» у цьому сезоні у прем'єр-лізі. І вперше на «Динамо». Ну і якщо говорити про, що продовжувати про матчі, то «Шахтар» виграв усі 3 поєдинки чемпіонату. Ну а «Динамо» виграло Суперкубок і виграло, що дуже важливо для киян, 1/8 фіналу Кубка України у додатковий час в екстратаймах у мегаемоційному матчі. Мабуть, в найбільш соковитому матчі цього сезону між двома командами. Ну і «Динамо» дійшло, зрештою, до фіналу Кубка України і вже в середу матч проти Ворскли. Тому це одна з причин того, що сьогодні перетасований склад у Олексія Михайличенка. Склад дещо незвичний, оскільки дуже багато футболістів тих, які не з'являються в основній обоймі. Це одна з причин, ну а друга причина – це травми і дискваліфікації основних гравців команди. І спина Олександра Сироти – це ще один епізод, який сьогодні достойний буде головної уваги. Олександр Сирота в центрі оборони. Дискваліфікований Артем Шабанов. Він отримав 4-те у цьому сезоні попередження у минулому турі матчі проти Десни. Дискваліфікований, якщо говорити, продовжити про дискваліфікації, то Володимир Щепілєв. Ну а через травми сьогодні не грають Денис Попов і Віталій Миколенко. Тобто Миколенко, Шабанов, Попов. 3 основних оборонці «Динамо» з різних причин сьогодні не вийдуть на футбольне поле. Безумовно, як бачимо, головне завдання – їх підготувати до фіналу Кубка України. Адже фінал Кубка – це те, до чого «Динамо» йшло дуже давно. І той матч, який, напевно, залишається одним з ключових у цьому сезоні. Thank you.
Отже, перетасований Михайличенком склад з різних причин сьогодні буде таким дещо експериментальним. Отже, Мохамед Кадірі, який не так часто грає в основному складі «Динамо», і ще рідше на позиції центрального оборонця, вкупі з дебютантом Сиротою, це, як мінімум, обіцяє бути дуже цікавим. Щодо перетасовки Луїшем Каштру, це було зрозуміло, і після того, як Шахтар уже навіть юридично оформив своє чемпіонство у поєдинку з Олександрією два тижні тому, Луїш Каштру неодноразово говорив про те, що буде давати шанси молодим футболістам, самі молоді футболісти, або ті ж, які менше грають, рідше в основі, це розуміють, і для них зараз важливий етап закінчення сезону. Шахтар готується уже через ці матчі, через 4 поєдинки, які залишилися до кінця української прем'єр-ліги, Шахтар готується до головного, до плей-офф Ліги Європи, до матчу відповіді із Вольсбургом. І якщо все буде добре і вдасться пройти німців, то далі буде фінальний турнір. Турнір, у якому є хороші шанси у своїх протистояннях перемагати суперників і, зрештою, дійти далеко до Ліги Європи, зрештою, досягти того, чого Шахтар прагне. Як мінімум пройти якомога далі, як максимум, ну, ви розумієте. Перша пауза у грі, але вона не викликана, як це часто буває, переглядом суперечливих епізодів. Віталій Романов, головний арбітр, один із тих, хто, я вже казав це на початку трансляції, показав себе з більш позитивного боку на старті сезону, з цього посткарантинної частини сезону, у ролі арбітра, який слухає вару, довіряє вару і аналізує ситуацію. От, наприклад, в поєдинку «Динамо-Олександрія» було 3 пенальті, всі 3 поставлені чисто, всі 3 Романов поставив одразу, лише потім був певний вар-чекінг, який лише підтвердив здогадки цього арбітра. Тому нема ніякої сенсації, несподіванки на тому, що арбітр із Дніпра сьогодні призначений на цей центральний поєдинок туру. Знову ж таки, він апріорі центральний, апріорі «Динамо» Шахтар. Це головна подія туру, головна подія ігрового тижня. Ну і я сподіваюся, що ось перша помилка Шахтаря, перша помилка в обороні. Це Тайшвілі в штрафному майданчику, це Тайшвілі входить в штрафний. Кілька захисників вже проти нього були, встигли підстрахувати. Ну і далі відбирають колективно м'яч. Це Тайшвілі завозився, повертається він, відібрав у Болбота цей м'яч. Шахтар захищається і захищається успішно. Алан Патрік підставився під суперника і заробив фол. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Перший момент за участю Цитейшвілі, завдяки своїй швидкості і невдалій взаємодії оборонців Шахтаря, вдалося Георгію зайти у небезпечну зону, вдалося уже створити гостроту, щоправда, надалі йому так і не дали пробити футболісти донечан. Якщо взаємодія Сироти і Кадірі – це абсолютно щось нове у захисті київського «Динамо», абсолютно нова пара центральних захисників, будь-яка зміна в центрі захисту для будь-якої команди, особливо проти висококласного суперника, може стати проблемною, а може навпаки створити нову цементну пару в обороні, якщо вдасться сьогодні подолати ось цю свою брак ігрової практики у іграх разом. Те саме стосується і пари оборонців Шахтаря. Тут, щоправда, один основний – Микола Матвієнко. Ну і Вітау поруч із ним, нагадаю, дебютує в УПЛ. Перший кутовий донечан, ось він Вітау з оригінальною зачіскою. По-моєму, тільки Кадірі сьогодні краще. Бойко вибиває м'яч кулаками. Далі підбирання за гравцями Шахтаря. Буяльський, здавалося, або тримує чи то по обличчю, чи то по корпусу. Але бачить, що м'яч залишається у нього. Чекає підтримки. Це Тайшвілі отримує по ногах від Коноплянки. Неакуратний ігровий прийом українського півзахисника. Буяльський втратив можливість віддати передачу. Навіть не стільки Коноплянка, скільки Болбот більше ударив. Болбат ударив Буяльського сильніше, все одно дуже-дуже неакуратно. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Поки що без ударів по воротах,
«Динамо» і «Шахтар» у цьому сезоні забивали у різних матчах. То «Динамо» першим, то «Гірники», і ці матчі по-різному так само закінчувалися. Тут дуже важко спрогнозувати, хто вдарить першим, але те, що у більшості з поєдинків забивала і одна, і одна інша, і інша команда, це факт. Коноплянка його опікає, Кінжора опікає з порушенням правил, показує суддя, він був поруч, Коноплянка поставив корпус, Томаш Кінжора сфолив. От Кінжора якраз з усього квартету оборонців «Динамо» сьогодні один із тих, кого можна вважати основним. І поляк це місце по ходу сезону, можна сказати, відвоював, оскільки після того, як на старті сезону, сезоння літня, був придбаний Караваєв, були такі думки, що український півзахисник, тире-захисник, гравець збірної України Олександр Караваєв може витіснити Кінжору з стартового складу, але Томаш Кінжора значно краще по ходу сезону себе показує, особливо в грі вдома, в єдиноборствах він один із кращих у всій лізі за цим показником. Ну і здорово додав у гострих передачах на чужій половині поля. Поляк тому, в принципі, зараз на правому фланці він основний і особливо своє місце не віддає. Атакує Шахтар, Алан Патрік отримує цей м'яч. Хороша передача на Мораєса і фол. Фол проти Мораєса. Ось вона перша помилка Кадірі. Помилка складова якої в тому, що Мохамед Кадірі недостатньо акуратно зіграв проти Жуніора Мораєса. Він не встиг. Не встиг за м'ячем. Мораєс уже прокидав його повз Кадірі в протихід центральному захиснику «Динамо». Кадірі просто врізався у Жуніора Мораєса. Мораєсу не звикати отримувати по ногах від футболістів «Динамо» після його переходу з одного гранду в інший. Його регулярно і з різною силою б'ють по ногах динамівці. І хороший шанс для Шахтаря, напевно, такий перший шанс у сьогоднішньому матчі. 7-ма хвилина, Алан Патрік біля м'яча. Алан Патрік під праву ногу дуже зручно зараз розташувався. Денис Бойко ставить стінку і дивимося за першим потенційно гольовим шансом у сьогоднішньому матчі. Патрік б'є по воротах, Бойко відбиває кулаками перед собою, продовжується атака. І продовжується вона свистком арбітра, оскільки небезпечна гра зафіксована з боку футболіста нападу Шахтаря. Знову ж таки, тепер Жуніора Мораєса. Перший удар донеччан, перший удар Алана Патріка не в кут, але все одно сильно. І Бойко кулаками відбив перед собою, відбив дуже незручно для своїх же оборонців, на щастя, для «Динамо». Вони були близько, вони підстрахували, до кінця відборолися, і особливо Піваріч, який нав'язав боротьбу Мораєсу, який зрештою виграв цей момент для «Динамо», на якому Жуніор Мораєс і сфолив. Окрім проблем у обороні, пов'язаних із травмами, пошкодженнями м'язовими Миколенка, Попова, дискваліфікацією Шабанова і ще додамо до цього дискваліфікацію Шепелєва. Зараз після цього моменту «Динамо» Назарій Русин з м'ячем біля чужого штрафного майданчика. Русин відкинув назад, Шапаренко. Поки що дуже мало м'яча у ногах Миколи Шапаренка. Хороша передача, тільки офсайд. На півкроку Беніамін Вербіч був ближче, ніж захисник і Андрій Скрипка, боковий арбітр. Навіть мені здалося з мого місця, що на півкроку, в останній фазі, звичайно, прийому, вже в фазі прийому м'яча, а ще раніше ми побачили, що у достатньо глибокому офсайді знаходиться словенський півзахисник. Так от, ви знаєте, що вже достатньо давно дискваліфікований Артем Бєсєдін за допінг. Річна дискваліфікація у форварда збірної України, річна дискваліфікація, яка спливе в кінці року, і без Бєсєдіна, от таку статистику перед матчем передивлявся, без Бєсєдіна «Динамо» зіграло 13 матчів. Це якщо рахувати один поєдинок, який Бєсєдін пропускав через травму ще наприкінці минулого року, останній зимовий матч УПЛ, ну і потім 12 поєдинків, які він сидить за допінг. Так от, в 13 матчах форварди київського «Динамо» забило
4 м'ячі. 2 Русин, 1 Солі, 1 Карахбо у свої ворота. Оце і весь доробок форвардів київського «Динамо». Хороша передача зараз. Під удар Євген Коноплянка змістився в центрі, сходу пробив, дуже красиво. Пробив. Головне, що сильно, якби м'яч летів у площину воріт. Колишній партнер Коноплянки по Дніпру Денис Бойко мав би проблеми. Фіналісти Ліги Європи зараз зійшлися у цьому мікроепізоді. Коноплянка і Бойко. Добре вирізав 15-й номер Шахтаря. Гарний міг бути гол, якби м'яч, звичайно, залетів у ворота. Щодо Шахтаря, то травмовані. Віктор Коваленко, у нього так само м'язові пошкодження, ну і з тієї ж причини відсутній Девід Хочолава. Були проблеми у Алана Патріка, але, як бачимо, він відновився і готовий взяти участь у якійсь частині сьогоднішнього поєдинку, наскільки пройшло відновлення 100% незрозуміло. Подивимося, у якій формі буде Патрік і чи вистачить його на весь поєдинок. Зрештою, він один із ключових гравців Шахтаря цього сезону, а ключових футболістів Каштру береже. І з цієї причини відсутня сьогодні група основних футболістів. П'ятов, Кривцов і Марлос. П'ятов, до речі, Тайсон, звичайно. П'ятов 457 матчів уже за Шахтар відіграв, і сьогодні, якби він вийшов на поле, або ж якщо він вийде на поле, це буде його 50-й поєдинок проти київського «Динамо» в кар'єрі. Уявіть, 50 матчів проти «Динамо». 3 за Ворску, ну і от зараз 46 за Шахтар. Ну, якщо продовжувати про тих футболістів, які сьогодні відсутні, якщо вже закінчити цю тему, Тете дискваліфікований. Це, звичайно, флангова втрата. Я думаю, що з Марлосом у запасі і з тією якістю футболу, яку демонструє Тете по ходу сезону, він би сьогодні вийшов у основі. Зараз момент «Динамо». Це Тейшвілі, ударна позиція. Незручно м'яч обробив, але віддав передачу в офсайд. Трубін усе одно м'яч узяв до рук, але лінійний арбітр підняв прапорець. Романов цю ситуацію бачив і проігнорував її саме через те, що голкіпер Шахтаря заволодів м'ячем. Але у Цитаїшвілі був шанс і можна було пошвидше розпорядитися м'ячем і більш якісно. Я думаю, що Цитаїшвілі міг у цій ситуації і пробивати по воротах, і ніхто б йому кривого слова не сказав. Так, 12-та хвилина, перший небезпечний шанс «Динамо», перший шанс вийти на ударну позицію, вперше так залишили одного Юрія Цитаїшвілі. «Динамо», зрештою, пройшло спочатку через центральну зону, і кілька футболістів одразу могли пробивати по воротах. Спершу шанс мав Буяльський. Давайте ще раз подивимося цю атаку. Не дуже вдало Вітау головою вибиває. Програє Матвієнко боротьбу Русину. І тут дуже здорово відіграє Степаненко проти Буяльського. Тарас Степаненко врятував в якійсь мірі, в дуже великій мірі, ворота Шахтаря в цій ситуації, оскільки не дав Віталію Буяльському пробити, не дав йому фактично розстріляти ворота Трубіна. Віталій Буяльський, який забив уже в цьому чемпіонаті 9 м'ячів, і досить довгий час він був найкращим бомбардиром «Динамо». Лише зараз Циганков його випередив, забивавши в останніх матчах. Віктор Циганков має 12 м'ячів, але Циганков сьогодні відсутній через пошкодження. Поки що лікарі київського «Динамо» не зізнаються у ступені цього пошкодження. Звичайно, що головне завдання – поставити лідера на ноги до кубкового матчу. Нагадаю, в середу «Динамо» і «Полтавська Ворскла» зійдуться у фіналі Кубка України, а поки що сходяться у боротьбі. Сергій Болбат і Томаш Кінжора. І Болбат у цій боротьбі порушує правила. Кадірі переслідував Мораеса. Мораес зіграв п'ятою спиною, відчув Сергія Болбата. Ну, дуже важко поки що Кадірі проти Мораеса у багатьох епізодах. Одного разу він сфалив, зараз пропустив цей пас п'ятою. Не надто щільно зіграв проти форварда Шахтаря. Шапаренко отримує м'яч. Віддав на Сидорчука. Сидорчук бачить забігання Цитаїшвілі і віддає за спину Болбату передачу. Болбат підстрахував. Болбат вибив цей м'яч за лінію поля. Дограв до кінця.
сьогоднішній лівий оборонець Шахтаря. Позиція експериментальна. Втім, не вперше Сергій Болбат виходить на місце лівого оборонця. Чесно кажучи, очікувалось, що Маркіньос Сіпріано сьогодні змінить травмованого Ісмаїлі, якому зробили операцію на хрестах. Але Сіпріано в запасі, а Болбат в основі. Корнер від Цитейшвілі на ближню стійку. Вдається вибити головою. Удар по воротах. Сергій Сидорчук у схожій ситуації. До речі, він пробивав і забив у першому матчі після карантину. Має гол, який потім скасувала арбітр Катерина Монзель після фолу Попова на Степаненко. Але як бачимо, що Сергій Сидорчук у цій ситуації і у попередній дуже здорово реагує на подібні відскоки. Ще один простріл у штрафний майданчик. Проходить цей м'яч повз оборонців Шахтаря, і у Динамо з'являються шанси, оскільки м'яч цей не переривається першим чи другим футболістом. А зараз вже відповідь Шахтаря. Несеться Маркос Антоніо, маленький, швидкий, бачить забігання з лівого флангу, ліворуч віддає передачу, Додо прострілює, а там удар по воротах не виходить, блокується захисниками Динамо. Добігли всі, але підвелися не всі у жорсткій боротьбі. Маркос Антоніо отримав пошкодження. Подивимося, якого характеру, але зараз уся широта під дуже красивим кутом атаки Шахтаря. Антоніо бачить Додо, той прострілює, не вдається Соломону зреагувати на м'яч, він послизнувся. Ну і далі вже і Мораєс, і Антоніо пробивали, і зі своїм зіткнувся Маркос Антоніо. Удар від свого пройшов. Причому Антоніо вбив по воротах і вже не встиг скластися для того, щоб захиститися. Момент, зрештою, у Шахтаря відбувся. Заблокований цей удар. І статистика ударів по воротах. Заблокований, звичайно. Теж порахуємо. У київського Динамо 1-3 у донецького Шахтаря. Це Тейшвілі. Тримує сирота, йде на фланг. Піваріч. Додо перервав цю передачу. Вербіч тримує цей м'яч, ставить корпус і змушує футболіста суперників сфолити, підкотитися під нього. Манор Соломон зараз на цю ігрову провокацію Вербіча зреагував своїм фолом. Беньямін Вербіч очевидно підставлявся під суперника, ставив корпус і удар ззаду. Манор намагався зіграти в м'яч, він це і доводив арбітру з м'ячами. Трошки підкосив і ноги словенського півзахисника Динамо, і ізраїльтянин отримав перше попередження в сьогоднішньому матчі. Штрафний. Позиція, звичайно, для такого удару прострілу, що виконує зараз Беньямін. Сильна подача. Проти Шахтаря вибивають Сидорчук. Знову ж таки, своєї позиції сходу намагався пробити. Кожного разу, коли Сидорчук б'є так от за меж штрафного майданчика у матчі проти Шахтаря, пригадується його шалений гол у кубку. Спонсор показу Energy. Рухай країну вперед. Бойко вибиває вперед. Русину важко зачепитися за цей м'яч на другому поверсі. Русину значно зручніше спробувати перехитрити суперників, як це одного разу вдалося, коли він просто корпус під захисника суперників підставив. Степаненко. Додо. Додо ризиковану передачу віддав. М'яч доходить до Матвієнка. Навітав. А що з першим пасом у цього хлопця, екс-капітана збірної Бразилії Ю-20? Додо, нагадаю, перейшов із Палмейраса у міжсезоння минуле. Минуле літнє трансферне вікно. Був гравцем молодіжної команди Палмейраса.
і навіть був капітаном збірної Бразилії Ю-20. Сьогодні Вітао дебютує у основі Шахтаря в українській прем'єр-лізі. Це ось якраз той час на адаптацію, про який багато говориться в контексті бразильців Шахтаря. Не всі одразу готові грати. Коноплянка прострілював. І це Таїшвілі випускає цей м'яч за межі поля і дорікає йому зараз сирота і решта партнерів. Це Таїшвілі, таке враження, не зорієнтувався в ситуації, оскільки Коноплянка з боротьби вимкнувся. Коноплянка, таке враження, був готовий одразу до кутового, а це Таїшвілі міг з його технікою легко обробляти цей м'яч на лінії поля. Тим він цього не зробив. І для Шахтаря тепер буде стандартний шанс. Подача Коноплянки, знову Бойко кулаками відбиває. Динамо може вибігти зараз контратакою. Тут уже біжить Георгій Цитаїшвілі. На лівому фланзі кілька партнерів, там в лівій. В лівій частині поля Русин отримує цей м'яч. Швидкий перехід вдається в атаку. На лівий фланг, тут Бенімін Вербич. Вербич шукав у центральній зоні. Сидорчук був закритий. Коридор на нього був повністю закритий. 21 хвилина у матчі Фавбет Ліги. Динамо Шахтар. Рахунок 0-0. Один із найбільш активних учасників сьогоднішнього матчу Георгій Цитаїшвілі. Він і моменти вже свої мав. Сидорчук переслідував Алана Патрика. Безумовно, одне з завдань капітана київського «Динамо» – не дати Алану Патрику віддавати розрізні передачі. Патрик може одним пасом вивести вперед будь-кого з швидких футболістів групи атаки, вивести на ударну позицію або ж на гостру позицію, позицію для останньої передачі. Тому не дивно, що Сидорчук аж настільки глибоко відходить за своїм опонентом. Зараз відійшов ще й потовк трошки Алана Патріка. Фавбет, запали гру разом з нами. Там, де ми, там переможці. Середній темп гри. Хотілося, звичайно, щоб швидкості зросли. В якійсь мірі, я думаю, що і Динамо, і Шахтар у своїх перетасованих і незвичних, і неоптимальних складах вивчають один одного. Не лише один одного, а й один до одного притираються. Давно не було Шапаренка у основі. Згадаємо матч з Колосом ще до карантину, коли він вийшов у стартовому складі і був замінений Михайличенком на 30-й хвилині. Потім Микола Шапаренко отримав пошкодження, що стосується десятки київського «Динамо», футболіста, якого сьогодні ми бачимо у стартовому складі. Ну, а щодо Шахтаря, то тут, звичайно, і Болбат на позиції лівого оборонця, і відсутність потужної атакувальної групи у вигляді Марлоса Тайсона теж впливає, звичайно. Ну і Ісмаїлі, якому зробили операцію на хрестах, який пропустить за попередніми оцінками десь півроку. І одна справа – чемпіонат. Про завершення ось цього чемпіонату України, інша, що скоро Єврокубки, і Ісмаїлі пропускає, в першу чергу, продовження цього сезону Ліги Європи, в другу чергу велику частину уже Ліги Чемпіонів наступного сезону. Шахтар як чемпіон України, звичайно ж, гратиме у груповому турнірі. Де гратиме київське «Динамо» – це питання кількох наступних тижнів. Залежить воно, звичайно, як від, в першу чергу, від національного чемпіонату, де завдання посісти друге місце, увійти в кваліфікацію Ліги Чемпіонів, ну, а також національний кубок. Національний кубок, перемога в якому дає право напряму кваліфікуватися у Лігу Європи, одразу у груповий турнір. Кінжора отримує передачу на правому фланзі. Вперше подає у сьогоднішньому матчі. Подає невдало, не до кінця піднімає м'яч. Він не доходить до форвардів. Відскок.
Сидорчук обігрується з Шапаренком. На Катірі віддає Кінджора. Чекає передачі праворуч. Вчасно звузилися гравці Шахтаря. І Коноплянка перехопив передачу у вільну зону на Кінджора. Зараз вже атакує Євген. На Болва та передача. Видно, що Сергій Болбат сьогодні в першу чергу орієнтується на захисні дії. І один раз він за 25 хвилин забіг у чужий штрафний майданчик, сфалив проти суперника. Лише раз, зараз атака іншим флангом, знову могла бути передача під себе і стелиться дуже вчасно. Сирота у цьому підкаті піддала на Патріка. Патрік показав, що віддаватиме під себе, хотів перехитрити молодого 21-річного дебютанта київського «Динамо» в сьогоднішньому матчі. І дебютант у красивому і вчасному підкаті зараз рятує ситуацію. І, до речі, от мені цікаві емоції Олександра Сироти. Він так стукнув рукою в газон. І вже не вперше він своїм партнерам дорікає. От якраз в епізоді, коли Цетеїшвілі випустив м'яч за лінію поля, Сирота так достатньо борзо, знаєте, сказав про нього. Дуже цікавий цей оборонець. Ми його вперше бачимо на такому високому рівні. Бачимо, що він не цурається у своєму дебютантському статусі. Не цурається доволі емоційно говорити зі своїми партнерами, якими вже більш досвідчені. Передача дуже красива на Доду. Додо підключається, проти нього Піваріч. Віддає під себе на Маркоса Антоніо. Не ризикнув прострілювати 98-й номер Шахтаря. Донеччани розігрують через центр поля. І знову м'яч пішов на фланг. І, зрештою, фланг цей аж занадто розширився для Маркоса Антоніо. Антоніо випустив м'яч за межі поля під тиском Шапаренка. Аут для Шахтаря. Шапаренко протидіє Маркусу Антоніо. Два футболісти, які мають давати креатив своїй команді, стикаються в боротьбі вже не вперше. Причому частіше захищається саме Шапаренко. Маркус Антоніо намагається атакувати. Передача Матвієнка перехоплюється. Перехоплюється Сидорчуком. І знову Сидорчук підклеївся до Патріка. Патрік віддає назад. Матвієнко вкотре вже не точна передача. І ризикована скидка головою Кадірі. Він давав передачу в центральну зону. Давав так, що суперники могли перехопити. У нетиповій манері для центрального оборонця зіграв Кадірі. Замість того, щоб зіграти простіше, він намагався хитрою передачею головою в центр поля розпочати атаку. Зараз вже обороняється Ганець. І так влучає з усієї сили у Болбата. Щоб не ліз, чи як? Зараз дуже боляче Сергію Болбату. По-моєму, м'яч влучив у руку. Принаймні, найсильніша, найбільша частина ударної сили прийшлася на руку Болбата. Він так протрусив нею, скривився і побіг далі на свою половину поля. Хочеться перевірити, чи є довга передача у Вітау, але він грає здебільшого коротко, здебільшого на Матвієнка. Ну, це зрозуміло, це логічно, коли футболіст дебютує в стартовому складі, дебютує проти суперника, який може реагувати на помилки, який вміє реагувати на помилки проти суперника кваліфікованого. Завдання оборонця в першу чергу зіграти простіше, якомога простіше, і в тому числі у спробі скреативити. Передача вперед. Вербічу зачепитися з першої спроби не вдається. Зараз він виграє, так би мовити, підбирання. Точніше, підбирання його знаходить. І передача на Сидорчука. А той уже одразу наставив очі Деці та Ішвілі.
Цитаїшвілі закрили. Сирочук вирішує привести на лівий фланг. Рішення по грі правильне на Піваріч, а Піваріч на Вербича. Знову пас на Сидорчука. На лівому фланці відкривається здорово Піваріч, не отримує цю передачу. Спроба номер 3. Одна з найактивніших ділянок поля зараз. Ось ця, де Сидорчук взаємодіє з Вербичем і Піваричем. Ну, а тут пас не точно. Добре задумав, виконав погано. Шапаренко повернувся. Відібрав жорстко і з фолом. Спонсор показу Energy. Рухає країну вперед. Півгодини минуло, 0-0 на НСК Олімпійський. 29-й тур чемпіонату. Чемпіонату, який для Шахтаря уже по результатам завершився, але по емоціях, по особливостях протистояння з Динамо і по підготовці до наступних матчів Ліги Європи він має дуже важливе значення зараз Шахтар. Атакує Болбат, пробиває рикошет, стійка, добивання, гол! 1-0, м'яч у воротах. Шахтар забиває на 31-й хвилині і всі вітають Тараса Степаненка і всі дуже засмучуються, хто за Динамо, за Дениса Бойка. Зараз атака Шахтаря, ми її проаналізуємо. Степаненко з правої ноги забив, що буває з ним не так часто. Ось передача, Сирота вибиває м'яч, Сидорчук помиляється, Болбат пробиває. Ну і Степаненко не в офсайді. В офсайді був його партнер, Жуніор Мораєс, але Мораєс не брав участі в епізоді. Спочатку від Степаненка м'яч відлетів у стійку, ну і далі Тарас зреагував на рикошет від стійки першим і в якійсь мірі пенальті виконав, забивши ворота Дениса Бойка. Не надто радіє півзахисник Шахтаря. Якраз гол припав на розмову про Шахтар в контексті ось цих останніх 4 поєдинків, що це здебільшого підготовка. Звичайно, що виграти в Динамо для помаранчево-чорних завжди важливо, завжди принципово. Але от по ходу сьогоднішнього матчу в повітрі відчувається, що градус значно слабший для Шахтаря. Для Динамо, знову ж таки, сьогоднішній матч один із 4 фіналів з точки зору турнірної таблиці, але ще будуть 3 фінали попереду і у Динамо ще будуть поєдинки і з Олександрією, і з Зорею. Ну а зараз, поки була у нас пауза на водопій, пауза технічна, так би мовити, Михайличенко давав настанови футболістам. Подивимося, наскільки швидко Динамо зможе зреагувати на цей удар Шахтаря. В останньому матчі, який донечани виграли 3-1, вони першими пропустили від Буяльську, але дуже швидко рахунок зрівняли. І зрештою той гол Марлоса ще в першому таймі, він багато в чому вплинув на подальший розвиток подій, оскільки Динамо не встигло просто забетонувати, зацементувати свій успіх і закріпитися у ролі лідерів матчу. З психологічної точки зору це могло б бути важливо. Зараз у Шахтаря психологічна перевага, вони забили. Сидорчук веде передачу ліворуч. Не скажеш, що у капітана Динамо сьогоднішнього такий високий брак передач по ходу матчу був, але бачимо, ключової помилки він припустився. Невдало відіграв на своїй половині поля. І зрештою, після цього Шахтар розпочав свою серію з 2 гольових ударів. Закидання на Русина. Русин був у положенні поза грою. В сумнівному, та все ж, хай там як, Трубін забрав м'яч в руки і ніяких шансів у Русина відвоювати цю ситуацію, відвоювати м'яч не було.
Делаем поле, если уже так. Романов рукою тримається за підслушку, а це значить, що зараз йде розмова з його помічником на Уарену, і ми бачимо предмет цієї розмови. Сьогодні Навар, до речі, Євген Ароновський. Предмет розмови – це нібито відмашка Патріка, як ми бачимо, що епізод суто ігровий, і дуже швидко розібрався із ним головний арбітр. А для Динамо Піваріч кидатиме Щільник проти Вербича. Додо. І Додо змусив Вербича порушити правила. Дивує словенський футболіст. Мало що йому вдається, мало вдаються обіграші. Один в один, немає ударів по воротах, він не виходить на ударні позиції. Те, що йому вдається творити у багатьох матчах із Циганковим, те не так часто зможуть інші партнери для нього запропонувати. Нагадаю, що сьогодні Циганков відсутній через пошкодження. І характер цього пошкодження і його серйозність поки невідомо. Спонсор показу Energy. Рухає країну вперед. До Трубина м'яч доходить. Матвієнко. На Патріка. Атакував Шапаренко. Патрік знайшов можливість вивести м'яч. І він уже у Маркоса Антоніо. Антоніо робить дуже хорошу передачу на Соломона. Соломон бачить партнера. Не вхід. Та все ж в ноги. Антоніо хотів швидко перевести на лівий фланг. Передача не точна. Шахтар 63 в середньому відсотки володіння м'ячем має по ходу цього сезону у прем'єр-лізі. Ну і в сьогоднішньому матчі так візуально десь цифра, я думаю, відповідна. Хороша передача на фланг. Чи встигне Додоні? Реактивний Додоні встиг. Поспішив я за епітетом. Хороша. М'яч трошечки сильніше пролетів, ніж того очікував Додо. Маркос Антоніо через раз загострює. Багато віддають йому м'яч в ноги партнери для подальших креативних дій. Сирота виграє боротьбу. Вербич. Немає фолу, показує суддя. Алан Патрік м'яч підхоплює. Коноплянка. Протнюється Тейшвілі. Відпрацьовує в обороні. І вже Кінжора проти Болбата. Болбат отримує знову м'яч. Розвертається. Коротка передача. Не можуть забрати динамівці м'яч. Вже зо два десятки передач віддали один одному їхні суперники. Як лише зараз спроба загострення від Патріка. І все одно відскок за футболістами Шахтаря. Зараз хороша може бути атака. Коноплянка бачить підключення Болбат. Але Коноплянка зміщується в центр. Б'є по воротах Коноплянка і забиває прекрасний гол. 2-0 у своєму стилі. Коноплянка забиває те, що він так багато робив за Дніпро і збірну України. Те він не часто робить, але все ж бачимо, робить. У Шахтарі 39-та хвилина. 2-0. І по ходу ці атаки, по ходу володіння і контролю Шахтаря м'яча, все йшло до того, що небезпека може бути. І зрештою навіть не точна передача від Патріка. Фарт із відскоком продовжив
продовжив цю атаку Шахтаря, продовжив точні передачі. З-під кінжори пробив Коноплянка. Від стійки максимально точно. І як не розтягувався Бойко, як не пружинив Бойко, шансів дістати цей м'яч не було. Підозрюю, що колись на тренуваннях Дніпра він неодноразово витягував такі м'ячі. Може, навіть і відбивав такі м'ячі після ударів Коноплянки. Подивіться, зачепив. Зачепив з цього повтору. Видно кінчиками пальців, подушечками м'яч Денис Бойко. Але удар був настільки точний, що м'яч залетів у кут. Важливий гол для Євгена Коноплянки, гол ворота Київського «Динамо», важливий психологічно, оскільки Євген після переходу до «Шахтаря» не можна сказати, що став 100% основним, не можна сказати, що взяв на себе ті лідерські функції, які він звик брати по ходу своєї кар'єри, до яких звикали усі вболівальники. Зараз ще один момент «Шахтаря» і ще одна можливість забити. Патрік пробиває по воротах, Бойко відбиває. Патрік пробив не у кут, пробив у точку, яка для Бойка була доволі зручною, але удар був сильний. І тому Бойку зараз за його реакцію лише хороші слова. Хоча от бачимо, удар по центру був. Якби Патрік пробив у кут, шансів дістати б цей м'яч було дуже мало. І промовиста статистика матчу під рахунком удари по воротах, удари в площину. 4-0. Які шанси у суперників зрівняти рахунок у суперників, яких за 40 хвилин 0 ударів у площину воріт? Невисокі. А Шахтар продовжує атакувати. Шахтар свою гру знаходить у другій половині другого тайму, знаходить її успішно. Але от в таких моментах треба бути акуратнішими. Знову Болбат у центрі єдиноборства, знову Болбат у центрі порушення правил. Цього разу не проти нього, а цього разу він порушує правила, показує Болбат свою спину, показує спину, по якій Вербіч проїхався шипом. І Болбат показує, що йому так само боляче, але фолив все ж таки він. Фавбет, запали гру разом з нами. Там, де ми, там переможці. На лівий фланг переведення. Вербіч м'яч втрачає. Контратака Шахтаря. Три футболісти на правому фланзі. Зараз може бути хороша передача на Мораєса, але йде вона не на Мораєса, йде вона на іншого футболіста. Голівий момент Шахтаря. Ні. Чи все ж таки так? Додо показує, що була рука. Пас був на нього, і Додо зараз з усіх боків маякує Романову, що той таки вимушений подивитися ВАР, подивитися, чи дійсно була рука. Принаймні, Додо так активно жестикулював, що Романов просто таки необхідно і зобов'язаний він подивитися те, що і ми з вами подивимося. М'яч влучив в руку Кадірі. М'яч влучив в руку Кадірі. І до Романова тепер прискіпливо увага, що це. Рука знайшла м'яч, м'яч знайшов руку. І ми бачимо, що дотик був незначний, дотик не сильно вплинув, зрештою, на траєкторію передач, але все ж був. Не думаю, що зараз складний епізод, не думаю, що зараз Романов усно зможе з ним розібратися. Підозрюю, що зараз ми не обмежимося лише усним діалогом арбітра і арбітра ВАР. Романов все ж таки підійде до монітору. Знову ж таки, епізод доволі складний. Ми бачили різні руки по ходу цього сезону. Ми бачили руки, які свистяться. Ми бачили ось такі дотики, які арбітри часто ігнорували, як от в матчі «Зоря» «Динамо» руку Попова, яка знову ж таки не сильно змінила траєкторію. Ну і зараз Романов дав можливість подати лише кутовий, а не пенальті. Кутовий, після якого Піварич вибиває м'яч за межі поля. Поля, плотно, Коль.
Ще один корнер. Боротьба. Не залишається футболістів Шахтаря. У штрафному майданчику удар через себе. Удар ножицями майже. Красиво пробив Жуніор Морайс і не забив. Шахтар забив 10 м'ячів з кутових уже в цьому сезоні в УПЛ. Після кутових це більше, ніж будь-хто. На другому місці Десна, яка 2 кутових реалізувала у ворота Динамо. В минулому турі, причому розігрували їх в одному стилі, а київські динамівці ніяк не могли розібратися, кому кого накривати. І у Десни 7 кутових. Щодо Динамо, то лише 3 реалізованих корнери в УПЛ цьому сезоні. Зараз хороша передача була, боротьба Русина. Русину не вдалося пробити. Передача дійсно була непогана з лівого флангу. Дві хвилини залишається у першому таймі. Ці 2 хвилини – результат паузи, в першу чергу пов'язаної з переглядом моменту, з можливим пенальті, з переглядом ВАР, але загалом гра не мала великої кількості зупинок. І тут порушення прав. Ось таких зупинок було багато. Фолів, єдиноборств, падінь. Цього, звичайно, завжди було достатньо в матчах Динамо і Шахтаря. Але загалом повний контроль донечан над ситуацією в першому таймі і реалізація 2 своїх моментів. Реалізація в першому випадку після помилки Сидорчука і подальшого відскоку, на який не зреагували інші захисники Динамо, чому тільки Сидорчука винуватити. Ну і в другому епізоді це в першу чергу майстерність і точність Євгена Коноплянки, яка дала йому можливість забити 2-й м'яч у ворота Динамо. Хто зна, можливо, ще не останній гол до перерви. Залишається час на 1 атаку. Хадірі вибиває вперед і під цю свічку Романов вирішує, що краще одразу дати свисток і закінчувати цей тайм. Тайм, в якому Шахтар виграв і виграв впевнено. Повертаємося через 15 хвилин. Фавбет. Запали гру зараз. І ми з вами подивимося. М'яч влучив в руку Кадірі. І до Романова тепер прискіплива увага. Що це? Рука знайшла м'яч, м'яч знайшов руку. І, ну, бачимо, що дотик був. Дотик був незначний, дотик не сильно вплинув, зрештою, на траєкторію передач, але все ж був. Не думаю, що зараз складний епізод, не думаю, що зараз Романов усно зможе з ним розібратися. Підозрюю, що зараз ми не обмежимося лише усним діалогом арбітра і арбітра ВАР. Романов все ж таки підійде до монітору. Знову ж таки, епізод доволі складний. Ми бачили кутовий. Ми бачили різні руки по ходу цього сезону. Ми бачили руки, які свистяться. Ми бачили ось такі дотики, які арбітри часто ігнорували, як от в матчі Зоря Динамо руку Попова, яка знову ж таки не сильно змінила траєкторію. Ну і зараз Романов дав можливість подати лише кутовий, а не пенальті. Кутовий, після якого Піварич вибиває м'яч за межі поля. Поля, плотно, Коль.
Ще один корнер. Боротьба. Не залишається футболістів Шахтаря. У штрафну майданчику удар через себе. Удар ножицями майже. Красиво пробив Жуніор Морайс і не забив. Шахтар забив 10 м'ячів з кутових уже в цьому сезоні в УПЛ. Після кутових це більше, ніж будь-хто. На другому місці Десна, яка 2 кутових реалізувала в ворота Динамо. В минулому турі, причому розігрували їх в одному стилі, а київські динамівці ніяк не могли розібратися, кому кого накривати. І у Десни 7 кутових. Щодо Динамо, то лише 3 реалізованих корнери в УПЛ цьому сезоні. Зараз хороша передача була, боротьба Русина. Русину не вдалося пробити. Передача дійсно була непогана з лівого флангу. Дві хвилини залишається у першому таймі. Ці 2 хвилини – результат паузи, в першу чергу пов'язаної з переглядом моменту, з можливим пенальті, з переглядом ВАР, але загалом гра не мала великої кількості зупинок. І тут порушення прав. Ось таких зупинок було багато. Фолів, єдиноборств, падінь. Цього, звичайно, завжди було достатньо в матчах Динамо і Шахтаря. Але загалом повний контроль донечан над ситуацією в першому таймі і реалізація 2 своїх моментів. Реалізація в першому випадку після помилки Сидорчука і подальшого відскоку, на який не зреагували інші захисники Динамо, чому тільки Сидорчука винуватити. Ну і в другому епізоді це в першу чергу майстерність і точність Євгена Коноплянки, яка дала йому можливість забити 2-й м'яч у ворота Динамо. Хто зна, можливо, ще не останній гол до перерви. Залишається час на 1 атаку. Кадірі вибиває вперед і під цю свічку Романов вирішує, що краще одразу дати свисток і закінчувати цей тайм. Тайм, в якому Шахтар виграв і виграв впевнено. Повертаємося через 15 хвилин. Динамо – вболівальники, що не змовкають ні на мить. Динамо – це ми. Друзі, повертаємося на Олімпійський, 29-й тур чемпіонату України. Центральний матч, в якому рахунок 0-2. Динамо програє Шахтарю. Шахтар значно впевненіше, класніше провів перший тайм. І цей клас намалювався у 2 забиті м'ячі. Перший після помилки Сидорчука. Продовження ось цієї атаки, де Степаненко реагує на відскок. Свіжий рикошет після стійки, після удару Болбата. Забиває дещо курйозний, несподіваний, але все ж гол. Гол, який поки що вирішальний, перший для Шахтаря. Степаненко вперше взагалі забив у УПЛ в цьому сезоні. Він забив красень м'яч в ворота Динамо у кубковому поєдинку на 90-й хвилині. Матч, який перевів гру в екстратайм. А зараз забиває значно менш красивий, але гол, який, так мовити, не пахне. Про красу – це Євген Коноплянка і його фірмовий удар у нижній кут від кінчиків пальців Бойка, від стійки сильний, точний удар, який приніс Шахтарю 2-й м'яч в сьогоднішньому матчі. Ну і якщо ти б'єш по воротах, ти забиваєш. Якщо ти не б'єш по воротах, ти
відповідно, маєш 0 у графі забиті м'ячі. І київське «Динамо» досі в роздягальні, поки «Шахтар» уже вийшов на футбольне поле, а «Динамо» підозрює, що має таку значно більш емоційну розмову у роздягальні, принаймні тут на коментаторській лаві не зрозуміло, чи труситься під трибунка, але підозрюю, що там можуть труситися стіни. Без Миколенка, без Шепелєва, без Циганкова, без трьох основних футболістів. Сьогодні «Динамо» з різних причин відсутні, ці хлопці у Шепелєва. Нагадаю, дискваліфікація у Миколенка і Циганкова. Пошкодження. З причини пошкодження відсутній і Денис Попов. Це щодо втрат «Динамо». Нагадаю, швиденько, щодо втрат команди Даріо Серни, команди Луїша Каштру, то тут дискваліфікований ТТ, травмований Коваленко, це і Хочелава, це гравці основної обойми. Ну і, звичайно, Артем Шабанов, його сьогодні так само немає в «Динамо». Я нагадаю, якщо приєдналося тільки зараз, то в трансляції, що Шабанов, Миколенко, Попов, Кінжора, ось цей традиційний квартет захисників «Динамо» в останніх матчах, він лише сьогодні діє на 25%, лише Кінжора грає, інших немає. Ну і реакція Михайличенка, реакція очікувана. Виходить Карлос Депена замість Назарія Русина, який знову сьогодні по воротах не бив, знову сьогодні не вразив. Мав, по суті, один тільки такий доволі хороший епізод за 45 хвилин своєю участю, коли виграв м'яч у боротьбі корпусом, і атака «Динамо» продовжилась. Буяльський, якщо пам'ятаєте, міг ще за рахунку 0-0 забивати. Степаненко врятував свою команду. А так все, чим запам'ятався хорошим Назарій Русин по ходу матчу. Ну і традиційна заміна для Михайличенка, традиційне зміщення активного і агресивного по-хорошому і не дуже Вербіча у першому таймі, зміщення на позицію центр-форварда. І Карлос Депена обіймає своє звичне місце лівого півзахисника. Я згадував у першому таймі статистику, як мало забувають саме чисті форварди «Динамо», не включаючи сюди Вербіча, що за час відсутності Бісєдіна, у Русина тільки 2 м'ячі, у Франа Соля 1. Це враховуючи усі турніри, навіть Кубок України, де Соль, пам'ятаєте, з Минаєм в півфіналі не реалізував пенальті. Подивимося, наскільки почнуть більш емоційно і більш потужно грати в першу чергу на чужій половині поля футболісти «Динамо». Вони віддали ініціативу всередині тайму «Шахтарю», і «Шахтар» цю ініціативу реалізував, її використав. Тепер час для команди Олексія Михайличенка пресингувати і брати м'яч для своїх ніг, якщо, звичайно, це їм вдасться. Поки що їм треба відбитися від контратаки. Шахтаря Додо давав передачу на Мораєса. Мораєс знаходився у положенні поза грою. Отже, Шахтар вийшов на другий тайм, що логічно, без змін. У воротах Анатолій Трубін, 81 номер. В захисті ліворуч Болбат Сергій, 50 номер. В центрі 22 Микола Матвієнко, 49 Вітао. Праворуч Додо, 98 номер. Центральні півзахисники 6 Тарас Степаненко, 21 Алан Патрік. Ну і Маркос Антоніо, номер 8, більше виконує функції бродячого креативщика. На всіх фронтах, на всіх ділянках поля ми його бачимо. Фланги атаки 15-й Євген Коноплянка, 19-й Манор Соломон і 10-й номер Жуніор Мораєс, який у пошуках свого 20-го забитого м'яча українській прем'єр-лізі. Він найкращий бомбардир з 19 м'ячами. Нагадаю, що найближчий його переслідувач – це форвард Десни Олександр Філіппов, якого 15 голів. Щодо «Динамо», тут у Циганкова найбільше 12 після цієї атаки «Шахтаря». Повернемось до складу київського «Динамо». Коноплянка проти Кінджори. Коноплянка Болбату під праву ногу. Болбат хитру передачу робив в надії обігратися, обстукатися і вийти на ударну позицію. Передача не пройшла. Отже, «Динамо» у воротах Денис Бойко, 71 номер. У захисті ліворуч 23 Йосип Піверіч. В центрі оборони 34 Олександр Сирота, дебютант української прем'єр-ліги. 6-й Мухамед Кадірі, праворуч 96-й Томаш Кінжора. Сергій Сидорчук, 5-й номер. Віталій Буяльський, 29-й. І Микола Шапаренко, номер
10-й. Це три центральні півзахисники, від яких хочеться бачити більше креативу, хочеться бачити більше гострих дій з м'ячем, ну і більше проникаючих передач вперед, яких було вкрай мало, особливо точних. Якщо подивитися відсоток точних передач Шапаренка і Буяльського по ходу першого тайму, то, звичайно, він не може вразити Георгій Цитаєшвілі і уже Карлос Депена, відповідно, 11 та 14 номери на флангах і 7 номер Беніамін Вербіч у ролі центр-форварда. Динамо розташувалося на чужій половині поля. Динамо запустило багато футболістів туди в лінію атаки, на останню лінію із захисниками Шахтаря. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Ну, Динамо м'яч рухається назад. Сирота його отримує. Донечани взагалі не пресингують. Сидорчук віддає передачу, уникає офсайду. Зараз Томаш Кінжора в штрафному майданчику зайшов незручно для себе. Не віддав одразу з правої ноги, далі з лівої не віддавав. І контра Шахтаря несеться зараз там на правому фланзі. Додо набирає швидкість, сирота, Піоріч, перепрошую, перериває цю передачу. Гольовий шанс для донеччан зараз втрачається. І вже атакує Динамо. Ну, поцікавіше, одні атакують, інші вже відповідають. Так, коли гра у нас двостороння, значно веселіше за нею спостерігати. І темп вищий, і кількість такої хорошої атакувальної агресії зростає, чого не було у першому таймі. В першу чергу з боку Динамо. Хороша передача, удар по воротах. Трубін відбиває перед собою добивання, гол. 1-2 забиває Беніамін Вербіч. 51-ша хвилина. Романов вказує на центр поля. 1-2. Динамо забиває. Помилка Анатолія Трубіна. Трубіну 20 років. Удар Шапаренка не бере в руки і навіть не відбиває ними. Дуже незручно. М'яч стукається головою перед Трубіним. Він не встигає зреагувати на нього. І тут, як тут, Беніамін Вербіч. Чомусь подібний гол до першого м'яча Шахтаря, оскільки відскок, на який першим чином реагує форвард Динамо. Безумовно, понадіялися оборонці Шахтаря, що Трубін забере цей м'яч з рук. Бачимо, він стукнувся йому якраз в емблему Шахтаря. Ну, нічого, 20 років, лише за місяць виповниться Анатолію Трубіну. Хороший воротар, сподіваюся, у майбутньому. Хороший воротар свої м'ячі має пропустити. Це аксіома свої, в тому числі ось такі м'ячі. Головне, щоб він не надто психологічно впливав на молодого голкіпера. Не всі матчі з Трубіним Шахтар у цьому сезоні виграв. Я нагадаю, це його 5-й вихід в УПЛ. Наприклад, Зорі в останньому турі перед карантином Шахтар програв, хоча там і особливої вини голкіпера не було. Зараз 1-2, і Динамо як тільки трошечки додало на чужій половині поля, як тільки почало навантажувати м'яч ближче до чужих воріт, одразу забило. Одразу забило, одна хороша передача, удар головою, добивання, і вже результат не такий плачевний, як це було у першому таймі, і вже не так все катастрофічно, як це могло здатися за рахунку 0-2 і за мінімальної кількості ударів по воротах. Зараз Мораєс пробиває в площину воріт. Бойко забирає м'яч до рук. Піварич дає на Вербича. Вербіч ставить корпус і Депена. Довгу передачу вирізає, дуже точно вирізає на Цитаєшвілі. Цитаєшвілі фактично вже на ударній позиції зміщується. Цитаєшвілі, пас на Вербіча. Відскок. Депена чекав передачі на лівому фланзі, м'яч до нього не дійшов. Зрештою, Вербіч не впорався з ними, атака Динамо завершилася. Ну, ось ця активність команди Михайличенка мусить вплинути на Шахтар у хорошому сенсі. І Шахтар готується дати свою відповідь. Подивимося, якою вона буде. Безумовно, Шахтарю зручно взяти м'яч під свій контроль перед другим забитим м'ячем. Ми пам'ятаємо, яка велика кількість передач була виконана фактично поза участю футболістів Динамо, які навіть не могли забрати
м'яч у ногах суперника, не могли його відібрати. Додолу турці. М'яч прострілює він, і Піваріч свою роботу виконує. А ось і перша заміна від Шахтаря. І хоча на полі з'явиться захисник Сіпріано, але я думаю, що не вся його сьогоднішня енергія буде спрямована на оборону. Я впевнений, більш ніж впевнений в цьому. Тому що Сіпріано – це, ну, що говорити, це в перспективі має бути заміна Ісмаїлі. І при всій повазі до Сергія Болбата, це лівий захисник, це зовсім не його позиція. Болбат іде з поля, сьогодні намучився. Бив він суперників, били його, діставалося по різним частинам тіла Сергію Болбату. Зараз виходить свіжий Сіпріано, футболіст, який за відсутності Ісмаїлі має, напевно, найбільші шанси стати основним лівим оборонцем команди. І зараз тяжче буде Кінжорі, тяжче буде Цитаїшвілі, тому що виходить свіжий, швидкий і голодний Сіпріан. Патрік із Шапаренком зійшлися у боротьбі. Більше дісталося Алану Патріку. Це може бути проблемою. Він тримається за ногу. Нагадаю, участь у матчі була під питанням. Патрік мав м'язову проблему. Наскільки вона може бути співставлена із тим, що зараз ми бачимо. Артем Бондаренко, вихованець Шахтаря, лідер команди Ю-21, перед тим Ю-19. Артем Бондаренко, футболіст, який, з яким хочеться вірити, пов'яжуть майбутнє Шахтаря, так як і з Фернандо, можливо. Артем Бондаренко розминався. А от той, хто вже переодягнувся, це Тайсон. Зараз Тайсон, який у повністю ігровій формі, отримує настанову від тренерського штабу. Поки дивимося повтор гольової ситуації за участю київського «Динамо», лиш Каштру. Безумовно, Каштру у решті матчів чемпіонату буде давати потрошечку, або ж більше, або ж менше ігрового часу своїм лідерам, але зараз у нього проблема. І ця проблема – це травма Алана Патріка. Якого характеру травма, не зрозуміло поки що. І чи готовий буде Патрік дограти матч? Він повернувся на футбольне поле, спочатку шкутильгаючи. Зараз подивимося, чи розбігається Патрік. Це дуже важливий момент. Знову ж таки, наголошую на тому, що у цьому сезоні став незамінним футболістом Шахтаря. І втратити такого футболіста перед Єврокубками може стати проблемою. Шапаренко вирізає передачу. У положенні поза грою був Карлос Депена. За ним простежили охоронця Шахтаря. І лінійний арбітр Олександр Войтюк теж за цим уважно дивився. Дуже чітко в лінію відіграли всі оборонці. Вітав був навіть трошечки далі від своїх воріт, так, для перестраховки. П'яте положення поза грою, намагається постійно закидати у вільні зони за спинами захисників, особливо між крайнім і одним із центральних оборонців Шахтаря, гравці Динамо, і постійно наражаються на офсайдні пастки. Сидорчук чекає, кому віддати передачу. Праворуч відкривався Кінжора. Обстукався Сидорчук із Шапаренком. Іде на Кадірі. Кадірі не ризикує віддавати на Кінжору. За тим стежить і Сіпріано, і зараз Коноплянка. Але Кінжора знаходить можливість віддати передачу. Переривається вона Тарасом Степаненком. Сьогодні, звичайно, ключова фігура у грі Шахтаря, руйнівній, як і завжди. Але сьогодні на тлі більш молодої команди це, звичайно, відчувається. Ось це батьківство
Степаненка. Момент для Динамо, офсайд. Ще одне положення поза грою. Цього разу під час передачі з флангу. Не закидання, а саме передачі з флангу. Разом вдвох футболістів. І у Цитейшвілі, і у Беніаміна Вербича. Вербич, до речі, забив свій 9-й м'яч у чемпіонаті. Стільки ж має Віталій Буяльський. Ну і Циганкова 12. Зараз Вербич бореться з Вітао, забирає цей м'яч, забирає з фолом. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Підбирає Сидорчук м'яч, віддає на правий фланг. Тут Цитейшвілі. Цитейшвілі чекає підключення, може в центр зміщуватися. Цитейшвілі зрештою зробив погану передачу, але м'яч відскоків до нього, б'є Цитейшвілі. Дуже близько м'яч пролетів біля стійки. І Трубін на цю ситуацію зреагував. І саме він дотягнувся до цього м'яча. Саме він цей м'яч переправив. А, ні, не він, перепрошую, рикошет, так як мені здалося спочатку, що рикошет, але потім я не повірив і переписав це на сейв Трубіна. Звичайно ж, там був рикошет. Удар по воротах. Не знаю, цілеспрямований цей удар, чи просто не вийшла така сильна подача у Карлоса Депени. Зрештою, Трубін ситуацію контролював. Дається протягнути цей м'яч на чужу половину поля. Алану Патріку тягнув, а зрештою потім віддав у спину Додо. Здорово. Він пройшов усю центральну зону. Ніхто його так і не атакував. Помилився Патрік під час передачі. Патрік залишається на полі. Патрік залишається у грі. Цей момент показав, що серйозних проблем, на щастя, у нього немає. Він може робити прискорення з м'ячем. На 60-й хвилині, на 61-й хвилині рахунок 1-2. Шахтар віддав суперникам ініціативу. Іварич віддає хорошу передачу на Шапаренка. Шапаренко поставив корпус, прикрив цей м'яч від Степаненка. І Степаненко не мав іншої, не мав іншого виходу, як вступити у цю боротьбу силову з Шапаренком і дещо завалив свого суперника. Хоча сперечається капітан Шахтаря і, схоже, саме за суперечки свою жовту отримує, а не за фол. Давайте подивимося, чи настільки, дійсно фол Степаненка був жорстким. Тут трошки підчепив він ногу Шапаренка і далі вже намагаючись вибити цей м'яч. Був близьким до обличчя суперника. Без своєї жовтої Степаненко не піде з поля. Хороша подача. Хороша подача у хорошу зону йшла на футболістів Динамо, але жоден із них не добіг до пасу Депени, навіть Кінжор, який закривав традиційно дальню стійку, трошки не встиг. Пас все ж був не на Кінжору, пас був на тих футболістів, які вривалися у воротарський майданчик по центру воріт. А тут Кадірі отримує жовту картку. Кадірі отримує жовту картку. Епізод достатньо цікавий був, оскільки, ймовірно, у його суперника було положення поза грою. Те, що Кадірі свалив і затримав Мораєса, те, що Мораєс грамотно підставився, це без сумніву. І ви знаєте, якби тут йшла тема на червону картку, то тоді б суддя мав би можливість переглядати цей епізод по ВАР. В тому плані, що було положення поза грою Мораєса чи ні. А так, жовта. Звичайно, якби це була передача від центрального захисника, так все ж таки Трубін вибивав м'яч від воріт, тому офсайду немає.
Шапаренко віддає на фланг, отримує відповідь від Цитаїшвілі. Буяльський. Фланг, простріл. Хороший момент. Христодо вдається вибити цей м'яч. Головою одразу ж біжить в атаку. Додо сам набирає швидкість, сам просить передачу у відповідь. Вітаю. Ну, точні передачі. Зараз же Динамо контролює цей м'яч, але він... Втикався Шапаренко, Степаненко у Шапаренка без порушення правил забирає цей м'яч. Це 65-та хвилина по одній заміні. Використали два тренери і зараз значно збільшився брак передач в конструкції атак от в останні кілька хвилин. Напевно, це може стати сигналом для того, що футболісти, деякі футболісти підуть з поля і якісь певні корективи внесуть тренери у гру. Адже у кожного з них ще є по 4 заміни. У Динамо Фран Соль, Олександр Андрієвський, Олександр Караваєв, Микіта Бурда, центральний оборонець, який повертається у заявку після довгої перерви, пов'язаної з травмою коліна, Ібрагім Карабо, Беніто і Мікель Дуелунд. У Шахтаря Андрій П'ятов, Сергій Кривцов, Тайсон, Марлос, Майкон, Артем Бондаренко, Олександр Піхальонок і Фернандо. Ну, і ще забув я додати голкіпера Динамо Георгія Бущан. Фалбет, запали гру разом з нами. Там, де ми, там переможці. Ну і дещо знизився темп гри. Знову ж таки, це може стати сигналом для обох тренерів. Освіжувати футбол. Зараз видирає Шапаренко м'яч, йде на Сидорчука. Кадірі. Його не атакують суперники. Сирота віддає вперед довгу передачу. Ось це реакція на те, що вони атакують. Трубін далеко вийшов і Депена забиває. Депена забиває, скориставшись помилкою ще однією молодого воротаря. Карлос Депена робить рахунок 2-2 і Динамо зрівнює. Хто б міг в таке повірити, хто б міг про це подумати ще наприкінці першого тайму, те, що Динамо заб'є. І от перша, чи не перша взагалі за весь матч, довга передача центрального оборонця. Ось це наслідок того, що ні Кадірі, ні Сироту взагалі не атакували суперники. Сирота вирішив віддати довгий пас. Депена на нього відгукнувся, ну а далі сталося те, що треба знову ж таки пережити воротарю Шахтаря. Не було такої потреби, не було великої потреби виходити далеко з воріт. Вітав свою боротьбу, Депені програв, але він боровся з ним і він, в принципі, в якійсь мірі не дозволяв Депені пройти далі. Все ж таки, дуже важко було уругвайцям ударити точніше, якби з цієї позиції, взагалі, чи бив би він, якби Трубін стояв у воротах. Я дуже сумніваюся. А так Карлос Депена побачив, що голкіпер залишив межі поля, залишив межі своєї зони, майже свого поля зору, так би мовити, і пішов з поля. Сумовно, Андрій П'ятов в ролі старшого товариша, майже вдвічі старшого, нещодавно
п'ятого виповнилося 30, Андрію П'ятову нещодавно виповнилося 37 років. 36, перепрошую, років, і на правах майже вдвічі старшого товариша, наставника, він так само, як і тренер голкіперів, має пояснити молодому колезі, як, яким чином треба грати в подібних епізодах. Безумовно, важкий матч для молодого вратаря. У «Динамо» не так було і багато шансів, якщо говорити, але два шанси, два голи з реалізацією у Михайличенка і його команди. Зараз все в порядку, ну і психологічний такий успіх витягнути надзвичайно неприємний для себе матч, витягнути його в такому важкому режимі, ось в якій складній ситуації, це, звичайно, плюс. І зараз «Динамо» побіжить ще. Побіжить, якщо ось так не втрачатиме м'ячі, як Піваріч. Реакція Каштру миттєва. Це вихід Тайсона, головного креативщика на швидкості Шахтаря, одного з найкращих футболістів української прем'єр-ліги. На 20, зрештою, хвилин другого тайму проходить передача на Додо. Той навішує, можна пробити головний удар по воротах. Удар іде повз ворота Джуніора Мораеса. І ось вона заміна. Поки ми дивимося, удар головою Джуніора Мораеса, футболіста з найбільшою кількістю дотиків у чужому штрафному майданчику за весь чемпіонат і за всіх-всіх-всіх футболістів. Манор Соломон іде з поля. І виходить Тайсон Барселос Фреда. Знову ж таки, дуже цікаво буде, як Каштру в режимі закінчення чемпіонату, підготовки до Ліги Європи, як він використовуватиме своїх лідерів. Тайсона, Марлоса, Кривцова, Твієнка, Степаненка. Скільки ігрового часу їм даватиме, скільки даватиме ігрового навантаження. Проти «Зорі» в минулому турі, знову ж таки, Тайсон і Марлос вийшли у другому таймі. І зараз ось ці свої 20 хвилин, а може й більше, необхідні для підтримки тонусу, Тайсон проведе. Безумовно, це той футболіст, який здатний зробити різницю, і він її робить у багатьох поєдинках проти київського «Динамо», хоча якраз цього сезону на перші лідерські, в плані, в першу чергу, голів ролі вийшов Марлос. Марлос, який забив вже кілька м'ячів у рота «Динамо» в цьому сезоні. Марлос залишається в запасі. Тайсон виходить. Додо атакує. Тайсон вперше з м'ячем. Дивиться, кому віддати передачу. Чекає підтримку. Віддає прекрасну передачу. Удар по воротах. Гол. Ну ось він вийшов, Тайсон. Одна передача. Одна передача. Алан Патрік забиває. 2-3. 72 хвилина. Ось вона різниця. Шахтар знову виходить вперед. Хвилини вистачило сьомому номеру Шахтаря на полі. Хвилини вистачило для того, щоб почекати, віддати передачу, подумати і зробити те, за що його і люблять уболівальники Шахтаря. Давайте подивимося ще раз багатогранність цього епізоду. Тут передача не вдається Мораесу пробити. Тайсон стоїть, на нього не викидається кінжора, жоден з футболістів не викидається. Ідеальну передачу на Патріка віддає між захисниками Кадірі і Цетеєшвілі. Були найближчі до епізоду, власне, в зону, яку мав би обороняти Кадірі, і забіг Алан Патрік. Ну і тут уже питання техніки, реалізації. Це питання Алана Патріка не підвело. 2-3. Так результативно команди у цьому сезоні ще не грали. Різні були поєдинки. 3-4 було.
свого часу 2-3, так само були рахунки. Зараз уже 5 м'ячів сьогодні забито. Ну і 2-3. Караваєв виходить на поле. Караваєв виходить замість Циташвілі. Можливо, реакція на те, що не добіг, не дограв, тому що в цій ситуації Олександр Караваєв. Чи зможе Караваєв зробити те, що вдалося Тайсону? Чи зможе змінити однією передачею, чи щоб іншою якоюсь важливою дією ситуацію на полі в плані результату? Патрік не за гол, звичайно, а за вислугу років отримує капітанську пов'язку. Тарас Степаненко, тим не менш, повертається на футбольне поле, але схоже, що зараз Степаненка замінять. Принаймні, як інакше пояснити те, що по ходу матчу капітан віддає свою пов'язку іншій людині, незамінений капітан. Там на бровці розминається Марлос, і, можливо, трошки поспішили з цією передачею пов'язки. Саме зараз Степаненка змінить Марлос. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Проситься діагональ на лівий фланг. Там два футболісти «Динамо» проти одного «Шахтаря». І, зрештою, Депена продовжив на півріч, а півріч здорово виконує цю подачу. Можна пробивати головою, боротьба. М'яч іде за межі поля від злого Беніаміна Вербіча. Чергова передача пов'язки Алану Патріку. Потрійна заміна від Каштру. Ніяк не вдається розібратися. Незвично Патріку, звичайно, носити. Ось цей елемент екіпірування. Степаненко таки дійсно йде з поля. Зараз потрійна заміна. Коноплянка, Степаненко, ну і хто ж третій? З'являється Артем Бондаренко. Бондаренко, якому ще й 20 немає. Лідер молодіжного складу «Шахтаря». Лідер Ю-21. Артем Бондаренко, він уже кілька матчів зіграв в УПЛ і виходив на заміну. Три поєдинки. І за ці три поєдинки він відіграв сумарно в районі 80 хвилин. Ну і зараз свої трошки менше 20 матиме. Ну і Фернандо так само з'являється на футбольному полі. Останні корективи від Каштру. Всі заміни використані. Половину складу змінив головний тренер «Шахтаря». Звичайно, ось це правило 5 замін, яке вступило у дію після карантину для того, щоб розвантажити футболістів у складному і напруженому графіку. Звичайно, це правило, воно виступає на користь топ-клубів, таких як на кшталт «Шахтаря» і «Динамо» в УПЛ, оскільки фактично, маючи хорошу лаву запасних, якщо, звичайно, немає травм, дискваліфікацій і інших моментів, маючи хорошу лаву запасних, тренер може змінити півкоманди, половину кваліфікованих футболістів, втомлених, зняти і випустити 5 таких само гравців кваліфікованих. І зараз у «Шахтаря» з'являється Тайсон, Марлос, Сіпріано, Фернандо і молодий Бондаренко вийшов. Фактично, новий «Шахтар» у нападі. Зараз ми побачимо, як новий. Старий, звичний, з багатьма лідерами. Щодо «Динамо», то поки що використані тільки 2 заміни. На 78-му хвилину цього матчу. Матчу «Фавбет-ліги», в якому
Динамо спочатку програвало 0-2, потім рахунок зрівняло, ну а потім Шахтар після виходу Тайсона і його своєчасної передачі на Алана Патріка. Гол Алана Патріка знову вийшов вперед. Зараз 2-3 ми маємо на цю хвилину. На цю хвилину рахунок цілком влаштовує Шахтар, ну а Динамо, якому треба захищати своє друге місце, треба набирати, ну, хоча б мінімум у цьому матчі, хоча б одне очко. Нагадаю, що у киян 55 очок в турнірній таблиці. І завтра свій матч проти Олександрії грає Зоря. У Зорі 53 очка, і перемога над олександрійцями виведе команду Скрипника на друге місце. Ймовірна, можлива перемога. Ну і так само випередити Динамо може Десна. Десна приймає Колос. Так що невдалий результат в сьогоднішньому матчі може відкинути за результатами туру. Купі з позитивними підсумками матчів для Десни і Зорі може відкинути Динамо на четверту позицію. Боротьба останніх трьох турах буде просто дикою за друге місце, за місце у кваліфікації Ліги Чемпіонів. Обігрується. Тайсон віддає передачу праворуч. Хоче бути весь час з м'ячем, сьогодні номер Шахтаря, хоче бути у грі, і партнери його розуміють, постійно віддають йому ці передачі, постійно віддають йому м'яч. Київське Динамо проводить сьомий матч після карантину у УПЛ і вже пропустило 12 м'ячів. Ну, якщо говорити про серію з пропущених м'ячів в українській прем'єр-лізі, то зараз це вже восьма гра поспіль, в якій Динамо може на нуль власні ворота відстояти. Власне, після карантину лише кубковий матч з Минаєм динамівці відіграли без пропущених м'ячів. На Бондаренко і сфолили. Трубін вибиває вперед. Робить фактично точну передачу, хоч і дістати її ногою було неможливо для Сіпріано. Далі вже в боротьбу вступив Фернандо. Кадірі. Бойко вибиває вперед. Треба боротися. Боротьбу цю виграє гравець збірної України Микола Матвієнко. Фернандо опускає м'яч донизу на Марлоса. Динамо зараз необхідно вимкнути той режим, який давав їм результат у перші 15 хвилин першого тайму. Треба свіжість на чужій половині поля, треба енергія на чужій половині поля. Її можуть дати нові футболісти, поки що вони не виходять. Поки що м'яч на половині поля київської команди і ще й штрафний. Шахтар заробляє, до воріт достатньо далеченько. Втім, знаючи Тайсона, знаючи Марлоса, це ті хлопці, які готові спробувати пробивати з цієї точки. І зараз така батьківська стійка Тайсона, те, з яким він настроєм підійшов до цього м'яча, натякає на те, що, можливо, буде прямий удар по воротах. Він зробив хитріше, він віддав передачу, і Тайсон ще один пас дає, тільки не точно зараз виконує сьомий номер донечан. Передачу злиться він на Додо, хоча Додо це якусь неймовірну треба було вимкнути швидкість, щоб наздогнати цей пас. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Марлос помиляється під час передачі.
перехоплення від Динамо Шапаренко. А двох футболістів іде Шапаренко, обігрує, обходить Вітау, віддає на Сидорчука. Сидорчук може бити, може віддавати праворуч. Хороша передача на Караваєва, той в штрафному майданчику. Удар по воротах, вище воріт. Пробиває з лівої ноги Олександр Караваєв. Просили партнери передачу. Караваєв здорово хитнув опонента. М'яч пролетів сильно і неточно. З лівої ноги Караваєву не вдалося зробити те, що він так непогано виконує справи. Ібрагім Карбо з'являється замість Віталія Буяльського. Джокер, якому не судилося стати таким матчі проти Десни. Ібрагім Карбо замкнув ближню стійку, забивши м'яч у власні ворота. Став об'єктом великої критики Ібрагім Карбо. Зараз йому дає шанс тренерський штаб в матчі проти Шахтаря. Не Франу Солю, а Ібрагіму Карбо. І ось він Карбо. Перша боротьба. Шансів на швидкості, звичайно, мало було у бельгійця її виграти. М'яч йде за межі поля, і Трубін не поспішає його повертати. 85-та хвилина, 2-3. Настільки не поспішає, що Віталій Романов проводить усну поки що бесіду. Сьогодні найменш гарячий в плані карток матч Динамо і Шахтаря. Забагато-багато поєдинків, забагато-багато сезонів, як мені здається. Принаймні, сьогодні три попередження у Шахтаря, одне у Динамо. Ось і все. Передача на Депену. Депена свою боротьбу знову виграє. Вигравав її цього разу він для Карбо. Вперед передача. Півріч підхоплює цей м'яч, вибиває вперед. Тут необхідно прийняти його. Не спочатку, все ж вдається Патико обробити. Втрата в центрі поля. Вербич заробляє на собі фоул. Вербич у складній достатньо ситуації, але здорово зробив те, що він вміє робити. Прикрив м'яч корпусом, ногами прикрив. І залишив м'яч для своєї команди, що зараз, безумовно, необхідно. Карлос Депена ішов свідомо на цей кутовий, ішов свідомо для того, щоб заробити корнер, оскільки у швидкості він навряд чи Додо виграє. Взагалі мало футболістів в чемпіонаті України. Я думаю, на спринтерській дистанції могли б з Додо позмагатися. Зараз Депена уже так на ударі, прострілюючи, заробив цей корнер і сам його виконує. Подача, на дальню стійку подача, м'яч відлітає до Сидорчука. Подавати вже незручно, віддає він ближньому. Передача на Шапаренка. Шапаренко у боротьбі проти трьох футболістів м'яч не проштовхує. Він повертається до динамівців, а там Мохамед Кадірі необачно грає рукою. Зупиняє його рукою. Достатньо простій, на перший погляд, ситуації. Кадірі м'яч втратив. Втратив його Динамо через помилку Кадірі. І зараз Кадірі пропускає Тайсона. По-моєму, дещо загубився зараз шостий номер київського Динамо на полі. Не найкращий для нього матч однозначно. Більше говоримо про нього, ніж про сироту, оскільки Кадірі футболіст більш свідчений, футболіст, який вже грав в основі, футболіст, який має давати результат, має приносити цей результат київському Динамо. Сьогодні у Кадірі велика кількість помилок. Депена. Вдалося доправити м'яч штрафний. Динамо залишається з ним. Вербіч, його приборка. Вербіч давав праворуч, там є підключення, але передача йде в центр. Удар головою в протихід Трубіну. І не точно. Карбо Джуніор. Тато його, теж Ібрагім Карбо, свого часу теж був професіональним футболістом. Пускай,
89-та хвилина. Останні хвилини сьогоднішнього матчу. Чи полізе Динамо великими силами рятувати ситуацію? Зараз офсайд. Положення поза грою. Уже сьомий чи восьмий у київського Динамо сьогодні. Мінімум сьомий. Якийсь момент я збився з ліку. Ну і, знаєте, сьогоднішня робота лінійних вкупі з градусом матчу, вкупі з не надто складними епізодами, як це зазвичай буває в матчі «Динамо-Шахтар», змушує нас мінімально говорити про систему ВАР. Власне, по-серйозному вона вмикалась тільки один раз, коли наприкінці першого тайму було питання по пенальті у ворота «Динамо». ДПНА виконує подачу на дальню стійку. Хороша подача була і вривався туди. Вривалося одразу кілька футболістів. Динамо, в першу чергу, Караваєв. Сіпріанов ситуацію рятує, вибиває на кутовий. Фавбет, запали гру разом з нами. Там, де ми, там переможці. Карлос Депена виконує корнер. Тільки йому зараз довіряють подібну процедуру на 90-й хвилині. 2-3 рахунок. Динамо атакує для того, щоб спробувати зрівняти ситуацію, для того, щоб спробувати здобути такий важливий заліковий бал у турнірну таблицю. Тут уже мова більше не принциповість українського класика, тут мова про турнірну таблицю. Трубін вибиває кулаками, вибиває руками, вибиває він за межі поля, принаймні туди м'яч проводжає хорват Піваріч. Піваріч йде на Карбо, Карбо і собі не залишив, і в стіночку не зіграв із Піваричем. Просто дарує м'яч суперника, потім ще й валить його на газон. Закінчився основний час матчу. 3 хвилини додає Віталій Романов. 3 хвилини – це останні хвилини сьогоднішнього матчу. Матчу, в якому ми з'ясуємо, чи виграє «Шахтар» четверте класико з 4 у цьому сезоні в чемпіонаті. Я нагадаю, що це 6-й матч у сезоні. Суперкубок і 1/8 кубка виграло «Динамо». Якщо говорити про поєдинки в чемпіонаті, то всі вони залишалися за «Шахтарем». 2-1, 1-0, 3-1 і зараз 3-2. Зараз 3-2, і якщо «Шахтар» доведе цей матч до перемоги, окрім звичайної класичної такої сатисфакції, він отримає ще й 20-очкову перевагу над «Динамо». Йосип Піваріч сам все зрозумів. Він іде з поля. Романов не дає розвернутися емоціям. Перший раз хорват втратив контроль над собою впродовж матчу. І одразу ж миттєво отримує червону картку. Іде з поля. Дивимося ще раз. Патрік супер обіграв суперника. І Піваріч грає просто у Алана Патріка. Патрік технічно обійшов Шапаренка. Піваріч з ризиком завдати травму. Саме так класифікуються ці фоли. Грає в ногу Патріка і миттєво отримує червону картку. Іде з поля, в меншості залишається «Динамо». Наскільки ключовим це може стати фактором на останні півтора хвилини. На останні півтори хвилини м'яч у Шахтаря на чужій половині поля. «Динамо» не тисне, «Динамо» не влаштовує штурм. І такого слова, як штурм, до нього взагалі дуже далеко. Йде спокійний футбол. Таке враження, що до кінця матчу ще достатньо часу. «Динамо» не хоче ризикувати. Шахтар, якщо він зараз доведе кінець сьогоднішнього матчу, доведе до перемоги на чужій половині поля, то це в якійсь мірі буде заслужено. Тому що «Шахтар» більшу частину матчу ситуацію контролював. Передача. Зараз ще й четвертий можуть донечани забити. В штрафному майданчику Додо. Простріл. Переривається цей простріл на Фернандо Мохамедом Кадірі. М'яч залишається у гостей сьогоднішнього Олімпійського. Бондаренко. Маркос Антоніо. Марлос. Ну, знову такі донечани граються у спроби відбери м'яч. Спроби відбери хоча б без порушення правил. Карбо. Ще один фол здійснює. Знову він м'яч забирає нечисто, або ж намагається його зібрати нечисто. І «Шахтар» отак дрібними фолами у баскетбольному режимі доводить цей матч до перемоги.
до четвертої в сезоні перемоги над київським «Динамо». І ось він фінальний свисток. Віталія Романова 2-3. 2-3 після першого тайму, який «Шахтар» достатньо легко і спокійно виграв з рахунком 2-0. «Динамо» вдалося зрівняти рахунок на 51-й, 67-й забивали «Динамівці», але потім вихід Тайсона і його передача на Алана Патріка закінчила цей матч в плані голів. І в останні 20 хвилин «Динамо» не мало якихось особливих таких шансів для того, щоб ситуацію зрівняти. «Шахтар» перемагає в «Динамо», 20 очок різниці, «Динамо» продовжує боротьбу за друге місце. Цей матч для вас коментував Володимир Звєров. Перемог вам та вашим улюбленим командам. Запали гру зараз.